Працівники ірландської авіакомпанії Ryanair мають намір уже завтра провести добовий страйк у всіх німецьких аеропортах. Пілоти, бортпровідники досі прагнуть вибороти для себе поліпшення умов праці і збільшення заробітних плат. На страйк збереться 400 пілотів і помічників пілотів Ryanair і близько 1000 бортпровідників. Зауважу, останній раунд переговорів між працівниками і керівництвом авіакомпанії виявився марним. Місяць тому в країні вже влаштовували страйк, тоді скасували кілька сотень рейсів.